Знайомтеся, це Вегард Андерсен, чоловік, комп'ютерний інженер із норвезького міста Берген. А ще він просто обожнює їзду на велосипеді. Та так сильно, що із рідного міста Берген на двоколісному приїхав аж до Ужгорода. Це звичайний велосипед, але на ньому я приїхав з Норвегії в Україну. 2000 миль позаду. Їхав Вегар 19 днів. Один, без супроводу. На українсько-словацькому кордоні чоловіка зустріли друзі з Ужгорода. Україна, ночі! Я Вегард. Я Вегард. Дарфлінг я. Україна понад усе. Так, я приміть. Я так їхав новенько. Вітаю вас. Ще у перші дні повномасштабного вторгнення сім'я Вегарда познайомилася в Норвегії з родиною переселенців з Ужгорода. Згодом ужгородці повернулися додому. Гості до себе запросили нових друзів з Норвегії. Вегард з батьком вирішили приїхати. Батько чоловіка приїхав тиждень тому на автомобілі. Ще на Різдво Вегард сказав, що хоче поїхати в Лондон. Я кажу, навіщо Лондон? Маємо друзів в Україні, давай туди. Я запропонував цю подорож, але я був проти, щоб він їхав один на велосипеді. Адже людина потребує завжди якоїсь підтримки. Чи то колесо пробити, чи ще щось. Але з ним сперечатись було складно. Дальні поїздки для Вегарда – звична справа. Однак до цього максимальна відстань, яку долав на велосипеді, була 1000 кілометрів. Цього разу проїхав удвічі більше. Він перетнув 6 країн, десятки міст та селищ. Було непросто, та до поїздки готувався. Колись я втратив права на 6 місяців через перевищення швидкості. Потім права мені повернули, але велосипед на тоді вже став моїм життям. Я часто подорожую, з собою беру зручний та легкий одяг, захист. Важливо брати з собою у поїздку також солодощі та солодку воду. Це швидкі вуглеводи, які дають енергію. Щодня проїжджав близько 120 кілометрів, ночував переважно в готелях, харчувався в кафе. Найбільшим випробуванням у цій подорожі була спека. Важко було знайти готелі. За час подорожі я ночував у 18 готелях по Європі. Найважчим видався день, коли я їхав по трасі в Польщі у 40 градусів спеки. Не було жодної зупинки, заправки, лише рівнина і поля. Я тоді нічого не їв, хотів пити. Мені зупинилася автівка, і жителі допомогли знайти ночліг того дня. Дорогою зупинявся у цікавих місцях, знайомився з тутешніми жителями. Власне, і в перший день в Ужгороді теж обзавівся знайомством. Приємно познайомитись. Як тебе звуть? Денис. Класне ім'я. Це було неважко їхати на велосипеді так далеко. Ну так, трохи. Я їхав 19 днів. Ого, це достатньо швидко. Можливо. А ще свою дорогу фільмував на камеру, відео виставляв у соцмережах і закликав своїх друзів підтримати Україну у нелегкій боротьбі з ворогом донатами. Можливо, я надто дурний, але я не мав страху, щоб поїхати в Україну. Я хочу, щоб світ дізнався, що Україна потребує нашої підтримки. Я писав пости у норвезькі групи, розмістив реквізити для збору коштів на дрони для бригади, де сьогодні служить мій друг Олександр. Це син однієї із жінок, яка запросила нас в гості. Вірю, що Україна переможе. Чоловік вірить, що найближчим часом зможе повернутися в мирну, цілісну Україну.